Випадок на захворювання коронавірусу на Дніпропетровщині не підтвердився, повідомив директор обласного департаменту охорони здоров'я Валерій Сердюк. Нагадаємо, в Апостоловому вагітну жінку та трьох її дітей ушпиталили з лихоманкою та кашлем. До лікаря родина звернулась 5 березня о півдні. Напередодні голова родини приїхав з Італії. Попередньо жінці та дітям встановили діагноз гостре респіраторне захворювання. Лікарі їх обстежили та підозри на коронавірус не виявили. Бригада профессиональных врачей выехав на место, определилась абсолютно четко по эпидемиологическому анамнезу, провела все необходимые тесты и определила сразу же, тест на грипп был сразу же позитивен. То есть это говорит о том, что мы имеем дело с острым респираторным заболеванием. И никакой угрозы коронавирусу в данной ситуации, так сказать, семья не представляет опасности.